Йому вигадали скорочену назву «АД». Зі старого терміналу аеропорту Донецька українські кіборги змушені були відступити через масований мінометно-ракетний обстріл. Але трохи згодом термінал, правду казати, залишки металево-бетонних конструкцій наші воїни повернули під свій контроль. У РНБО це називають не відступом, але маневром, аби зберегти життя військовим. Нині обидва термінали, і новий, і старий, стверджує міністр оборони, українські. Віддавати литовище ворогу планів немає. Старий термінал Донецького аеропорту залишається під контролем українських військових. Як повідомляють у РНБО, під час масованого ракетного обстрілу кіборги відступили з його території, а потім повернулись, зайняли і втримали позиції. Було прийнято рішення щодо маневрування наших груп і з цією метою виводу з-під удару. Після того, як масований артилерійсько-мінометний удар завершився, наші бійці знову зайняли позиції і відбили всі атаки, які були, і спроби захопити Донецький аеропорт. Міністр оборони Степан Полторак оцінює ситуацію в Донецькому аеропорту як стабільно важку. Але він упевнений, захопити литовище бойовикам не вдасться. На мою думку, ми не маємо права віддавати навіть метра нашої землі, тому ми будемо стояти там, де ми стоїмо, і захищати свою землю і свою країну. Бойовики намагаються захопити литовище, щоб якомога далі від Донецька провести лінію розмежування, вважають у РНБО. Адже поки аеропорт під українським контролем, згідно з Мінськими угодами, їм доведеться вивезти все важке озброєння за 15 кілометрів, тобто за межу Донецька. Перевірити, наскільки російсько-терористичні війська готові виконувати ці угоди, можна буде вже 9 грудня. Цей день оголосили початком чергового перемир'я. Якраз цей день буде лакмусовим папірцем для того, щоб зрозуміти, хто і наскільки готовий виконувати мінські зобов'язання. Якраз в цей день буде зрозуміло, наскільки готові до припинення вогню бойовики, терористи, і наскільки там є координація їхніх дій. Якщо 9 грудня справді не буде обстрілів, це буде стартом для виконання подальших пунктів Мінських угод, кажуть у РНБО. Окрім відведення важкого озброєння за 15 кілометрів від лінії розмежування, це і обмін усіма полоненими, і розмінування території, і демілітаризація. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор 2+2.